Понад пів тисячі безробітних. Саме стільки прикарпатських державних службовців залишилося без роботи з початку року внаслідок реформи органів місцевого самоврядування. Нині кожен другий звільнений держслужбовець уже працевлаштований, звітують в облдержадміністрації. Іншим пропонують різні вакансії. Йдеться майже про 300 робочих місць. Насамперед, в обласному центрі зайнятості намагаються задіяти до роботи звільнених фахівців, котрі перебувають на офіційному обліку. Стосовно одноразової матеріальної допомоги з виплати по безробіттю, то затримок із коштами немає. Якщо ми пропонували одноразову виплату допомоги по безробіттю як 7 особам, то на сьогоднішній день у нас немає ліміту для виплати. Я мав спілкування з керівником державної служби щодо коштів, які будуть виділені на одноразову виплату допомоги по безробіттю. Ми можемо більше людей залучити. На сьогоднішній день, якщо взяти 251, 57 одноразова, це 200 людей, які будуть у нас звертатися в нас за допомогою. Хочу сказати, що ми працюємо з тими людьми, які вже з нами на обліку. Зараз ми пропонуємо ті вакансії, які у нас є. Головам ради держадміністрації, наші директори філії пропонують. Ну, не можемо передбачити, скільки людей до нас звернеться. Вони готові на сьогоднішній день надати роботу людям,